Слава Ісусу Христу! Слухаючи першу проповідь, я вам скажу, брати і сестри, дух мій відчув присутність Божу на цьому місці. І моя віра укріпла. І ви знаєте, я дістав більше натхнення звіщати Євангелію. Бо Євангелія – це не просто слова, це є сила Божа. Так є написано, сила Божа, котра може ісцілити, перемінити, котра спасає, дорогі друзі. І дійсно, наша віра християнська, то, що ми повірили, бо тільки одне ім'я – Ісус Христос, котрим ми спасаємо. Слава Йому! Слава Йому, Ісусу Христу, нашому Спасителю, нашому заступнику і нашому Господу. Брати і сестри, сьогодні я хочу проповідувати на тему, котра є актуальна кожний день, котра є актуальна особливо для віруючих людей, для тих, котрі вже прийняли Його як Спасителя, котрі повірили, котрим немає необхідності сьогодні проповідувати, що Він є Спаситель, що Він є твій Бог, що Він умер за твої гріхи, що Він є Син Божий. Нема потреби, бо ти є на цьому місці, ти вже увірував. Але сьогодні я буду проповідувати на тему, що Ісус Христос не тільки твій Спаситель, але Він твій Господь. Що та наскільки важно і настільки сьогодні потрібно говорити і думати кожен день про нашого Господа і пам'ятати, що Він є мій Господь. Я не належу собі, дорога душа, що яке би ти місце не займала в церкві, чи може тебе хтось не замічає, чи може ти є проповідник знаменитий, чи може ти вже є пастор, чи діякон, чи служитель, ведеш любе служіння. Це є до кожної душі, для кожного брата і сестри, для молодого і старого. Він є мій Господь, і я не належу собі, я належу Йому. Це саме тяжча тема для нашого тіла, для нашої старої природи. Це нам не подобається. Нам краще подобається, що Ісус Христос є наш заступник, наш Спаситель. Ми тішимося цим, ми радуємося цим. Но коли ми чуємо, що Він є наш Господь, що треба щось залишити, треба відректися від чогось і піти за Ним, це не так просто. Це є вже боротьба. Це вже треба втратити. Це треба від чогось відказатися. Але, дорогі друзі, я вертаюся до перших слів своїх, котрі я говорю, що Євангелія сильна це зробити. Слово Боже, котре з вірою ми пускаємо в серце, воно робить свою працю, дорогі друзі. Воно міняє в мих ока твої і мої думки. Воно зм'якшає твоє і моє серце. Може, ти прийшов обіжений, може, ти прийшов незадоволений. Но коли Дух Святий через Слово з Духом Святим увійшло в твоє серце, воно зм'якшає твоє серце і робить інакше. І ти радієш, і ти знаєш, у кого ти увірував. І ти є та людина, що найщасливіша на землі. Дорогі друзі, чи ми усвідомлюємо кожен день, що ми є найщасливіші люди на землі? Друзі, дорогі, це життя коротке, як пар. Подивіться, як вчора ми дітьми були. Я так подивлюся, як вчора. Я приїхав моїм дітям 10, 8, 3 роки. Сьогодні вже моїм внукам 15, 14 років. Дорогі друзі, і коли це було, як вчора? А перед нами вічність. І інколи так шкода стає про те, що скільки часу пропущено про те, що ми працювали не на той банк, а тут працювали. Це є правда, брати і сестри. І від цього не сховаєш. Але добре, це коли ми правду кажемо собі. Я колись проповідував, брати і сестри, що, знаєте, півбіди, коли хтось нас обманув. Тож, можна сказати, 75% біди, коли ти когось обманув. Но коли ти сам себе обманюєш все життя. Коли в тебе щось не так, а ти вроді кажеш, та в мене все нормально. А то не нормально. Бог знає, що робиться всередині. Інколи ти заглянеш, аж страшно робить. Ліпше не торкатися тих думок, не торкатися тої сфери. Ліпше я буду захоплюватися цим життям. І людина старається задовільнити себе цим. І воно не виходить. Воно не виходить.
Це є правда, це кожна людина переходить. Неважно, дорогі друзі, якому ти віці, я ще раз говорю. Кожна людина це переходить. Дивіться, що апостол Матвій пише. Ми читаємо у Матвія, 7 розділ, 21 вірш і нижче до 23-го. Не кожен, хто до мене каже «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня «Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чудо великі творили?» І їм оголошую, я тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, що чините беззаконня. Бачите, що получається, дорогі друзі. Коли ми увірували, коли ми прийняли Христа, дійсно, ми побачили зміну. Ви знаєте, я народився в сім'ї віруючій, і я прийняв водне хрещення в 16 років. Я вам признаюся, до кінця, я знав, що я, Бог мені відкрився в дитинстві, я знав, що я його дитя, але якогось такого перелому я не відчув аж такого. Ну, я зрозумів, я віруючий, я прийняв, я вже його дитя, я вкріпився в тому, як то є люди, котрі повністю не вірували, і вони увірували в Христа. У них інакше виходить, у них зовсім інакше, вони навіть самі собою чудуються. Як я так можу сьогодні робити те, що я вчора не міг робити? Як я можу жити тим життям інакшим, як тим, що я вчора жив, я вже тим не можу жити? Воно вже противне мені. От що важно, брати і сестри. Воно противне мені, ото старе життя. Ну, я пам'ятаю, як Бог мене хрестив Духом Святим. Це було на саме Різдво. Тоже мені було вже після водного хрещення, я думаю, майже через рік. І ви знаєте, я чудувався. Мені щось, я сам себе, ну, що зі мною робить? Мені хотілося ж кудись йти, щось добре робити. Мені навіть хотілося йти проповідувати. Я 16 років хлопець, знаєте, як то в Радянському Союзі. І я чудувався. Я, коли бачу віруючих людей, мені хотілося б обіймати їх. Така любов мене наповнила, моє серце, що я вам говорю, до того часу я не відчував того. І я дякую Богу. Бо ви розумієте, настільки це приємно, настільки це радісно, настільки це важно, що нічим не можна замінити на цій землі. Скільки багатства ти не мав, але коли ти радієш Господі по-справжньому, як кажуть, органічно, по правді, не лицемірно, не емоціями, а коли Дух Святий торкається твого серця, ти не дивишся ні на кого, тобі не важно, як про тебе люди будуть говорити. Ти піднімаєш руки і кажеш, слава тобі, Ісус, ти мій Господь, бо я усвідомлюю, я знаю, куди я йду, мене чекає вічність і вічність без кінця, радість з Господом, алілуя, слава Господу. От які думки постійно нас повинні переслідувати. Рано ми встаємо, ми в дорозі у вічність. Вранці ми встаємо, йдемо на роботу, ми по дорозі, дорога наша у вічність. Неважно, як складеться мої обставини, як робота буде, як то буде. Мені головне, щоб я напрямок свій не втратив, щоб я свій той якор, котрий Ісус Христос, який світить, щоб він не відійшов з мого взору, щоб я завжди його бачив. Слава Ісусу Христу! Це є велике блаженство, брати і сестри. Це не можна словами передати, брати і сестри. Інколи проповідники стараються, інколи, може, емоції додають, і щось хочуть, кажуть люди, це треба пережити, це треба мати, дорогі друзі. Що маю, то даю, каже Петро Іван. Каже, срібла і золота не маю, але в ім'я Ісуса Христа Назарея встань і ходи, алілуя, Ава Отче. Сьогодні ми маємо срібло і золото все. А де то, що ми скажемо? Господи, ми маємо в ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Дорогі брат і сестра, сьогодні нам потрібна ця сила. Сьогодні ніколи ми повинні возревнувати, щоб запалилося твоє серце. Не дивись ні на кого. Не дивися на людей. Не дивися, може вони знамениті, може вони проповідники, може вони знають багато. Дивися на Ісуса Христа, на починателя і звершителя віри. І пам'ятай одні слова, що він не тільки твій заступник і твій спаситель, але він твій Господь. Так, це є нелегко.
Це нелегко, брати і сестри. Це треба повністю свою волю підпорядкувати. Але натура людська, ми є в тілі. Поки ми в тілі, ми будемо мати до боротьбу. До смерті будеш мати. Не будеш мати повністю освободження. Будеш мати боротьбу. Но коли ти будеш уповати на Господа, коли ти будеш вникати в Слово і в себе, то спасешся ти. І навіть ті, котрі будуть слухати тебе. Ава, Отче, слава Господу. Браття і сестри, це є живі слова, вони є живі, є діяльні. Це не просто якась теорія, це є практичне Євангеліє. Браття і сестри, воно, як би хотілося, щоб воно не тільки проповідувалося звідси, за кафедри, але щоб воно практикувалося в наших домах. Щоб ми склонили свої коліна, і ми відчули, що Господь рядом стоїть, і Він наповняє, Він відкриває тобі волю свою, брати і сестри. Я часто люблю нагадувати, брати і сестри, пам'ятай, дорога душа, що Бог покликав тебе, Бог спас тебе, Бог перемінив, народив тебе, і Бог хоче, щоб ти підпорядкував свою волю, щоб він стався твоїм Господом. І що? Він має оприділення для тебе. Для кожного християнина, дорога душа, пам'ятайте, не просто ти не, може, ти думаєш, а я не пастор, я не диякон, я не можу співати, я не є регент, я не знаю, я не вчитель. Отак прийду собі, посижу, послухаю Слово Боже, Дух Святий потіши трошки і піду. Знай, дорога душа, це неправильно, це є неправда. Ти є в організмі Христовому, ти є в тілі Ісуса Христа. І Бог має для тебе призначення. І як важно, щоб ти і я рівнували день і ніч, щоб ми знали своє призначення. Щоб Бог говорив до тебе і сказав тобі, що ти маєш, дорога душа, робити. Що ти маєш, дорога душа, дорога сестра, дорогі брати. Може, ти вже старший, може, тобі вже 80 років. Бог поки життя, поки б'ється серце в тілі твоєму, Бог має для тебе призначення, тому що ти є живий камінь в будові Церкви Божої, і він є жива та клітина, котра постійно працює, дорогі друзі. Пам'ятайте, що в тілі, яка клітина відмирає, нічого не робить, вона відпадає, відгниває, чи палець, чи що. Що би воно не було, але вона як живе, функціює, вона працює, вона виконує свою функцію. А для тих братів і сестер, брати і сестри, а хто працює? Хто може каже, я вже змучився, знайте, що Господь є сильний підкріпити вашу віру. Господь є сильний, котрий може підняти, і найдуться, може, ті арони, котрі піднімуть руки і будуть держати, бо тому що Бог призначив кожного для своєго, для праці своєї. І як добре, коли ти є в домі Господньому, і коли ти є очищена посудина, і коли ти вибрана посудина, очищена на добре діло. Тому подивися на своє життя. Яким життям? Чи ми часом не живемо двоїми стандартами? Чи ми часом зібрані не одні, за кафедрою одні, а вдома ми можемо зовсім інакше показувати свій характер, інакшим тоном говорити, інакшими очима дивитися. Дорогі друзі, це так буває. Буває це так. Це є правда. І від цієї правди ніхто не втече. Но коли ми спохвачуємося, коли ми прикладаємо зусилля, коли ми прикладаємо зусилля, і я вчора говорив, брати і сестри, сьогодні хочу нагадати ці слова, до тої пори, поки ти не зненавидиш свій гріх, він буде пасти тебе. Він буде, будеш мати боротьбу і велику, і будеш падати, і падати, поки зненавидиш, поки ти повністю свою волю, поки ти не зрозумієш своїми силами, своїм характером, своїм знанням, своїм експеріенсом, ти нічого не зможеш зробити. Тільки Духом Божим, тільки Духом Святим. І коли ти скажеш, Господи, я здаюся, все, я вже не можу, ти щось роби. І Бог тоді починає працювати. Бог бачить, що ми зрозуміли, що ми залежні повністю від Нього, і тільки Його силою, Його Духом Святим ми перемагаємо світ цей, ми перемагаємо свій характер. Ви подивіться, є написано так, я не буду читати, я нагадаю ці слова, ви читаєте Євангелію. Каже, хто не відречеться самого себе і не візьме свого щоденного Христа і не піде слідом за мною, недостойний зватися учнем моїм. Це є тяжкі слова, брати і сестри. Ну, легко слухати, але коли вникаєш, ну, все можна зробити. Все можна на землі зробити. Багато чого можна відректися. Можна оставити курити, пити.
але відректися від себе. А знаєте, що це означає? А я щось теж вартую. Зі мною повинні рахуватися також люди. А чому так зі мною поступають? Я ж теж потребую якоїсь уваги, я потребую якогось авторитету, я потребую, щоб зі мною рахувалися. І це постійно є, це кожна людина має. І так казалося на людський розсудок, це і нормально, брати і сестри. Ну, хто не любить себе? Ну, скажіть, що я люблю себе, я поважаю себе, я турбуюся про себе. Чому каже, що чоловік так повинен любити жінку, як тіло своє, турбуватися про неї? Бо ніхто себе ненавидить, правда? Любимо ми себе, але є міра, є границі, і як важливо знати ці границі. Як важливо знати ці границі, щоб ці потребності, ці тілесні, це, що ми потрібно для нас, це, що ми повинні робити, це є дуже тонка лінія, брати і сестри. Якщо взяти поверхово, фізично, це півбіди, брати і сестри. Але якщо взяти душевно, життєво, духовно, внутрішньо, це є тонка лінія. Це треба бути з Господом. Це треба, щоб Дух Святий учив нас усякої правди. Бо так є написано. Я пішлю Духа Святого, котрий научить вас, котрий пригадає вам і котрий докорить світ. Так, дорогі друзі, тільки Дух Святий це робить. І він відкриває наш розум, і він дає нам розуміти. Отут мені можна сказати слово, а тут не можна. До цієї границі можна дойти, до тієї не можна, брати і сестри. Чому я це говорю? Тому що, щоб ми розуміли, що ми є не свої, ми залежні від Бога. І не тому, що ми не є не свобідні, а тільки в такий спосіб, коли ми будемо розуміти, що ми залежні від Бога, і ми належимо Йому, і ми не маємо права жити так, як нам хочеться, так, як бажає наша душа, як наше тіло хоче, то ми тоді будемо по-справжньому свобідні. Свобідні від цього світу, від гріха. Нас не буде влікти цей світ, а нас буде влікти Ісус Христос. Да, брати і сестри, це є боротьба, але ми мусимо, інакшого виходу нема. Бо інколи, знаєте, декотрі брати говорять, ну, кажуть, є написано, і дехто так розуміє, каже, хто увірує, охреститься, буде спасений. Так, так як той розбійник. Але хто увірує, охреститься, і далі буде жити. І він, що, яке його завдання? Утримати то спасіння. Утримати. Оце наше завдання. А щоб утримати це спасіння, то нам треба від свого відказатися, бо не може бути два. Каже, Слово Боже, ясно, що не можна служити Богу і мамоні. Це несовмістиме, брати і сестри. Це так, як плюс і мінус, брати і сестри. Це несовмістиме, воно не сходиться. Так, як, знаєте, магніт часом йде, дві сторони однаково йдеш, а воно відтолкується. Це неможливо, брати і сестри. Хоч ми стараємося. Ми стараємося не втратити там. Не раз я себе ловлю на тому. І там не втратити, ну і не втратити в церкві, і не втратити в Бозі, і тут мати, бо тому що я розумію, що це є вічність, але воно якось так, знаєте, стоїть так далеко трошки, бо тому що я фокус маю і тут, і там. І виходить, і ні тут, і ні там, брати і сестри. Тому що життя людини, Біблія говорить, не залежить від його достатку. Оці слова, коли ми візьмемо на озброєння, то вони будуть нам допомагати в житті. Не тільки нагадувати в зібраннях, але кожний день життя твоє і моє не залежить від нашого достатку. Бо то є правда, брати і сестри. Я це переконався вже стільки раз. Я вже проповідував на цьому місці. Я на Україні, ми жили скудно. Але ми раділи. Ми навіть раділи більше тим кусочком хліба, навіть картоплею смаженою, і наїдалися, і дякували Богу, чим сьогодні такі їдла. Ви подивіться, скільки їжі, скільки всякого добра, скільки одежі, які машини ми маємо. Все. Но це не задовольняє нашого внутрішнього чоловіка. Є щось інакше. І важно це пам'ятати. Важно це пам'ятати. Слава нашому Господу. Браття і сестри, ми ще в дорозі.
Ми ще живемо в час благодаті. Ми повинні, ви знаєте, як важно не упустити момент. Бог дає кожній людині момент. Мені і тобі Бог дає покаяння, момент покаяння. Не треба, дорогі друзі. Ви знаєте, дуже заведено в церквах. Я розумію, я не суджу нікого. Кличуть наперед, хто хоче покаятись, то. Та ж не переді мною. Та бо я такий самий, мені сьогодні треба каятись теж перед Господом. Боже, прости, поможи мені перейти це. Поможи мені відкинути ту привичку, що я вже багато років роблю, я собі думаю, що я є твоя дитина. А я явно грішу, я живу з гріхом. Так, треба чесному бути, самому собі. Скажи це Господу. І коли Господь побачить, що дійсно той гріх, котрий тебе переслідує багато років, він вже став гірким для тебе. О, слава Ісусу Христу, вже Дух Святий починає свою роботу тоді. Тоді Господь працює. Це є перший признак, що Господь працює. Щоб Божа Євангелія, вона є жива і діяльна. Не важно, хто проповідує, не важно, хто сказав, але важно, що проповідувано і як проповідувано, брати і сестри. Хай Господь благословить вас і мене і допоможе нам пам'ятати, що Господь Ісус Христос не тільки мій Спаситель, не тільки мій заступник, це є дуже добре, це сьогодні укріпило мою душу. Це сьогодні возрадувало, це сьогодні дало мені дерзновіння говорити слово. Сьогодні з відвагою говорити про те, що він є твій і мій Господь. І поможи мені, Господи, свою волю підпорядкувати повністю твоїй волі. Поможи мені, Господи, відкинути те, що вже багато років я привик, і воно таке любе мені, але воно тобі не подобається. Євангелія не забороняє то робити. Поможи мені, Господи. Це є правда, брати і сестри, інакшого виходу нема. Тільки правда, правда визволить. Правда Ісус Христос. І коли будеш говорити собі правду, коли будеш говорити правду Ісусу Христу, коли будеш чесний до всього, Господь буде милостивий, Господь помилує, Господь дасть силу, і будеш чудуватися, і будеш казати, що сталося. Я не міг дати ради, а сьогодні я на крилах, сьогодні я над проблемами. Проблеми не наді мною, а над проблемами. Тому що Дух Божий, він є сильний. І пам'ятай одне, що Господь – це не ти і не я, котрі мають любимчиків. Ну, цьому поможу, а цьому ні. Знаєте чому, брати і сестри? Тому що він за всіх нас. Неважно, якого ти походження, з якої ти сім'ї, чи може хтось тебе поважає, чи не поважає. Це люди. Но Господь за тебе і мене заплатив ціну. А ти собі постав себе на Господа і подивися в хаті, то, що ти заплатив, може, весь своє збереження і купив дорогу річ. Як ти ціниш тим, правда? А це життя. Що є цінніше від життя, брати і сестри? Коли люди бачать, що хвороба приходить, вони віддають всі маєтки, всі гроші, щоб продовжити. Не тільки спасти, вічно жити, а продовжувати хоч на декілька років своє життя. Люди мільйони віддають, люди збуваються всього нажитого, що все життя вони наробили, все віддають. Я знаю таких. У мене хазяїн компанії, він сам єврей, Петро його звати, він мав рак, він мав кенсер простати. І я дивлюся, і зразу я не зрозумів. Прийшов до нього, кажу, де він живе? А він мільйонер. Він має багато будинків, мав і то. Я прийшов до нього, а він в кондомініумі такому живе. Я знаю, наша слов'янська така натура, може, я би і не жив. Якщо я маю можливість краще. І я так подивився на нього. І багато раз я був у його домі, бачив, який він брекфест їсть, як він одівається, як він до людей ставиться. І він мені один раз розказав. Джейкоб. Так, у мене було. Я не знаю, як далі, зараз вже немає, але я потратив дуже багато грошей на лікування, на все. І зараз я поміняв образ життя. Він тішиться кожним днем, що він живий, що він здоровий, що в нього не проявляється кенсер. Він не дивиться, він їздить на Honda Accord на роботу. Мільйонер, він має
багато, я кажу, багато, ну, можна сказати, будинків, велика компанія, понад 100 тільки робочих, а робочі такі, що менеджер може бути і два мейтениця на цілий будинок, де в тому будинку може жити 400 сімей, розумієте? І він і хазяїн того. Ну, я просто говорю вам, ну, я бачу, він тим не живе, тому що хвороба перемінила все. Перемінила все. І ви подивіться, як він оцінив це дочасне життя, і як він зрозумів то. І я так дивлюся, а перед нами вічність. І за цю, я образно скажу, похльобку земну, часто ми можемо поміняти вічність. Ми думаємо, ну треба ще. Ще Бог дає життя, я хочу ще попробувати, є можливість, я живу в Америці, тут можна, є можливість. Люди в тих країнах бідних, вони не мають тої можливості, а я маю, чого не пожити. Я нікого не суджу, брати і сестри. Я добре живу, я маю, хоч я не працюю, в мене жінка тільки має пенсію, і нам хватає, у нас діти забезпечені, діти нам допомагають. Мене це вже не турбує. Я кажу, деколи... І вже, я вам признаюся чесно, не хочеться багато. Хочеться спокою, миру, любові. І хочеться, знаєте, так як сьогодні ввечері, послухати слово, котре дійсно міняє твої думки і дає тобі якусь таку радість, що ти не можеш її сховати. Вона сокрушає моє серце. Я так, і міняються думки, я вже завтра інакше буду робити, Господи. Вже інакші плани вже в мене. Вже все, розумієте, все так, вся панорама міняється в житті. Це робить Дух Святий, брати і сестри. Це тільки Господь так робить. Йому слава. То він, тому що Він полюбив нас. І я вертаюся до тих слів. Пам'ятай, дорога душа, і вір цим словам, що Йому дорога твоя ціна, дорога твоя душа, тому що Він заплатив за тебе своїм життям. І Він тішиться тоді, коли ти шукаєш Його. Коли ти кажеш, Господи, я вже не можу сам, поможи мені. Ти бачиш, я не можу перемогти свій характер. Ти бачиш, що мій язик такий, що ну сказав і вилетіло. Поможи мені, щоб я більше того не говорив. Щоб я більше не осуждав брата. Щоб я більше не кричав на жінку. Щоб жінка не кричала на чоловіка. Щоб ми не сварилися. Брати і сестри, це елементарні речі, котрі кожна сім'я. А вони настільки важні. Бо Слово Боже каже, дух лагідний. Лагідні побачать землю. Не ті, котрі кричуть. Не ті, котрі незадоволені. Все незадоволені, все їм недобре. І той недобре, і той недобре. І жінка недобра, і чоловік недобрий, і церква недобра, і проповідники. Всі недобрі. Всі недобрі. Це вже виходить, це характер, брати і сестри. Це проявляється в житті нашому. І я так думаю, Господи, як добре. Як добре. Я не знаю, чи я вам це розказував, колись на Україні я жив. І знаєте, так Бог благословив молитву, знаєте? І так люди моляться, і моляться, а мене нема молитви. І так то в спині були, то в то. Я думаю, люди добре. Та вже люди вже вимолилися, вже все розказали. Вже би казали амінь, я би вже йшов до хати. Вже тяжко мені. Ну я говорю правду, брати і сестри. І так став і думаю, Господи, щось не того, не та думка. Боже, а чому це так? Вони моляться, радіють, а я вже аж спотів. Так мучуся на колінах, то мене коліна болять, то одну ногу, то другу піднімаю. Тихенько Дух Святий приходить і говорить, а ти як сьогодні жив? Чим ти займався? Про що ти говорив? Що ти думав? І знаєте, ви розумієте, настільки тонко, настільки ясно, настільки конкретно Дух Святий тобі диктує. Диктує все, ви розумієте, то все, знаєте, в ефірі записано, і ти як читаєш, то, Господи, прости. То так, як я чудувався, брати і сестри, що вони, мої брати і сестри радіють і моляться, і не зупиняються, і як щось завелося в мені, як я почав плакати, як я почав каятись, Бог торкнувся мого серця, Бог показав. Бо я дав питання, Господи, що таке? Та вроді вже все зібрання повинно закінчуватись. Уже все добре. І бачите, що Бог робить. Інколи, що людська натура? Оце я зробив собі висновок. Бачите, що наш характер, людська натура? Вона противиться там, де Дух Святий робить. Вона противиться, вона мучиться. Там і коліна болять, там і голова болить. Там же, Господи, там же чуєш, хтось молиться і ще раз то саме говорить. Та чого він то саме говорить? Та чого він ще повторяє? Та би вже кінчав.
Розумієте? Але коли ти шукаєш Господа, тобі все приємно. Навіть буває так, що коли ти готуєш своє серце до Слова Божого, інколи проповідник вийде за кафедру, вибачайте, що я трошки часу забираю, і може слабенько сказати, але коли твоя душа голодна, ти ті слова так і висмоктуєш. Розумієте? Висмоктуєш, і воно приємно, як бальзам. Вибачте мені, брати і сестри, наш народ пересичений. Вже хоче їжі, ну що ж, щось такого надзвичайного. Да, Бог має надзвичайне, апостол Павло каже. Має, але ми повинні бути готовими до того. Не просто прийти і нам хочеться. А дома що тобі хочеться? А ти забуваєш, що ти йдеш в зібрання і ти що ж несеш? Або оберемок якийсь тяжкий, такий, що паде може на всіх. Або щось приємне. Ото полінце, котре треба кинути в вогонь, і чим більше воно загорається, тоді пламенить молитва, тоді Дух Святий має свободу, бо єднаються серця. Там є одно бажання, одна думка. Дивіться, Євангелія каже конкретну відповідь, коли пізнають, що ми є справжні діти Божі? Коли ми будемо любити один одного, коли в нас будуть правильні відносини. А коли в нас правильні відносини? Коли ми будемо завжди бажати зустрічатися, поговорити, мати спільність, бо ми є одна сім'я, ми є одна церква. Хай Господу буде слава. Я буду закінчувати свою проповідь, щоб і не томити вас, бо забагато теж недобре. Ну, часом буває, заговоришся, ну, вибачте, буває так. Але чому я сьогодні так, більш свобідно, бо я кажу, коли я почув першу проповідь, щось зробилося всередині, і я дістав дерзновіння, я дістав відвагу, і я возрадів, дійсно Господь є мій Бог. І ніхто не може втішити мене, ніхто не може так зрозуміти мене, ніхто не може помогти мені так, як Він. Тільки треба повірити, прийняти, звернутися, і Він дає настоящу свободу, Він дає настоящу віру, Він дає настоящий мир, Він освобождає, тільки Він. Тільки Він, но Він повинен бути твоїм і моїм Господом. Молимося.